На наших маточниках вегетативно-розмножувальних піщеп горизонтального типу інтенсивно відбувається процес відбору майбутньої кореневої системи яблуні та груші. Зокрема, сьогодні викопуємо піщепу яблуні М9. Після викопки ця піщепа потрапить в сховище, де вона буде сортуватись за діаметром. Грубший діаметр буде використовуватись для зимового щеплення і в подальшому для створення однорічних саджанців. Тонша піщепа буде висаджуватись в окреме поле на дорощування або на літню окулізацію. Тобто технологічний процес вирощування дерева він є досить багатогранний, де задіяно багато механізмів, багато технологічних процесів, а також велика кількість працівників. І наша ідеологія – це є створити весь цикл, тобто від вирощування піщепи, самої кореневої системи, закладки маточно-живцевих садів, де ми будемо відбирати живці, і до готового продукту – однорічного кронованого або двохрічного саджанця типу Кніпбаум.